мені. І чи хто згадає, чи забуде, мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять. Лукаві і вогні окрадені збудять. Ох, не однаково мені. Читаєш Шевченків Кобзар, і ніби вся Україна співає, голосить, піднісши руки до небес, просить Господа порятувати люд український, люд християнський. Слова Тараса і тепер підтримували київський майдан, а портрет висів на сцені і надавав сили до боротьби проти сьогоднішнього зла.